Та ні, друзі, зараз ми у замку Червоногород, і от ми бачимо, як тут гарно було до приходу визволителів. Ось це до визволителів. Це після визволителів. Це до визволителів. Це після визволителів. Так, от тут були такі гарні цей палац. Ну, і ще до недавнього часу у нас були тут дві вежі. Це обвалилося буквально ще пару років тому. І далі починається така присутність цивілізації. І хто не був у 2020 році, тут є ще одне ноу-хау, яке я зараз вам покажу. Ось там вже додому, там дитячий табір, через який не дозволяють вже проходити простим смертним. Десь треба лізти корчами. Навіть вхід завалений гілками. Так, от оця така вже майже закинута будівля. І тут дивіться, ми йдемо, йдемо. Хто бував тут раніше? Йдемо вночі і доходимо і падаємо. Так, чому? Бо тут в нас зробили, розрили. І тако, от комусь тут може свиснутися. Будьте уважні. Ось так тут розрито коло замку і коло цього. Часи міняються, все проходить, і наші пам'ятки потроху вже розвалюються. Дякую вам за увагу. Дивіться інші відео. Зокрема, коли знімав тут зорепад, дуже неймовірної краси.